Увага! Незабаром відкриття одразу двох фірмових салонів в одному місті – «Декарт» та «Твоя кімната» в магазині «Будапешт». В асортименті дивани від українських виробників, ламінат, ковролін, лінолеум, всі підлогові покриття від європейських виробників, що відповідають міжнародним стандартам якості. Можливі варіанти розрахунку – готівкою та карткою Visa. Діє розстрочка, безкоштовна доставка, індивідуальний підхід до кожного клієнта. Адреса – торговий центр «Будапешт», другий поверх.